Вони символізують милосердя та доброту. Медичні сестри відзначають своє професійне свято. Саме в цей день народилась англійка Флоренс Найтінгейл, яка в часи Кримської війни разом із помічницями зберегла сотні життів. Про тих, хто рятує їх сьогодні, у сюжеті Маргарити Потапової. Для Тетяни професія медичної сестри – здійснення дитячої мрії. Молода мама та вірна дружина 10 років працює в лікарні Мечникова і досі не може назвати мінусів своєї роботи. Не люблю. Ну, такого нету, наверное, потому что я свою работу люблю с детства, еще хотела вот именно быть в анестезиологии или в реанимации. Тетяна зізнається, пацієнти, які потрапляють до неї, не скупляться на компліменти. Ну, чесно, часто. Таких, як Тетяна, у лікарні Мечникова 1200 сестер. За усіма наглядає пані Наталія. Сьогодні жінка дає волю емоціям. Сьогодні наш праздник, я вважаю, це своїм старим днем рождения. Квітами, грамотами, преміями і теплими словами з професійним святом медсестер привітав головний лікар Мечникова Сергій Риженко. Подякував за тисячі збережених життів та побажав любові від справжніх чоловіків. Ми стараємося беспокоїтися о наших сестричках, тому що вони роблять все можливе і неможливе, спасають людське життя. Цьогорічною найкращою медсестрою лікарні стала 21-річна Наталія. Каже, для тих, хто знає свою роботу, конкурс був легким. Він проходить в два етапи. Перший етап – це тестування, другий етап – це практичні завдання. Волнительно приємно. Учні 23-ї школи подарували медпрацівницям не тільки танці та пісні, а й пиріг, аби підсолодити свято. Маргарита Потапова, Данило Петеримов. Деталі.